Чотиридесятниця, і всі ми стали на порозі на Рубіконі, коли совершилося чудо милосердя Божого, що Господь милостиво воскрес із мертвих, дарував нам вічне життя. Вчора по телебаченню, по засобах масової інформації, в інтернет-ресурсах ми бачили ще одне чудо милосердя Божого, як зійшов благодатний огонь на гроб Господень, страхом і трепетом блаженніший святіший патріарх Феофіл зайшов в гроб Господень, і після декількох хвилинної молитви звершилося сходження вічного фаворського світла, благодатного огня, який є предвозвісником Пасхи Христової. Це означає, що ще один рік Господь милосердний дарував нам жити і служити Богу, служити людям, утверджуючи істинну віру во Христа Спасителя і головний догмат Церкви Православної, що Господь воскрес із мертвих. Я маю честь сьогодні привітати всіх вас, дорогі отці, браті і сестри, вельмишановні представники влади, а також всі присутні з величним праздником Великого дня Пасхи Христової. Дивлячись на сходження благодатного огня, ми бачимо, наскільки марні, наскільки принизливі являються наші суєта в світі, будь-які негаразди або спори, недорозуміння, порівняні з тим, що відбувається там, в центрі, духовному центрі Вселенної, де Господь Милосердний показує знамення з неба для ствердження нашої віри святої. Вітаю всіх вас з праздником Пасхи, нехай Господь милосердний благословить нас добрим здоров'ям, кріпості душевної, тілесних сил, укріпить нас молитися, трудитися во славу Божою для нашої рідної землі української, для кожного з нас. Не забувайте, що праздник Пасхи, він для всіх без винятку. І ми маємо один одного вітаючи, розділити цю радість з тими, хто, можливо, одинокий або соціально захищений, свідчити перед ними цю радість, яку ми отримуємо один одного, вітаючи і сповідуючи воскресшого Христа Спасителя. А зараз перед отпустом я маю честь благословити всіх вас
дорогі отці, браті і сестри, в руках в мене зараз знаходиться благодатний огонь, який привезений з Святого Граду Єрусалима, Ужгород на самольоті, і буде знаходитися декілька днів у нас в соборі. Хто має бажання, можна прийти взяти цю святиню і отримати благословіння від благодатного огня Святого Граду Єрусалима. Благословення Господні на вас, та благодаті, що яка любим, сіда нині прісно і во віки віков. Преподобне Богоносвяте на Ресі Святий, помінь спасет нас, яко благи чоловіколюбе. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес! Тепер голосно відповідаємо. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Ламай наші святе! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воскрешаємо Червоному Городі! Христос воскрес! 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 Воскрешає Христос воскрес! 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 Микола Миколаевич, я вас вижу! Христос воскрес! Христос воскрес! Дай будьте здорові всі! Христос воскрес! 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 Не знаю, что это.
правду, да, доверенную всем. Я не знаю, что это.